всім! Мене звуть Євгеній, і ви знову на каналі ТМЖ НАТО. Як ви, мабуть, уже зрозуміли, сьогодні я буду робити біле сухе вино. Біле домашнє вино із винограду Фетьоска. Друзі, для того, щоб приготувати смачне домашнє вино, для початку нам потрібно передавити весь цей виноград. Звичайно, його можна передавити руками, коли у вас один чи два ящики, але такий доволі значний об'єм давити руками досить довго і важко. Для того, щоб подрібнити, передавити цей виноград, я буду використовувати свій саморобний подрібнювач, який влаштований так, що при передавлюванні кожної грони у нас гребінь буде відділятися, і таким чином ми позбавимося трав'янистого присмаку нашого білого вина. Коли ми робимо вино з синіх сортів винограду, то я доволі часто після передавлювання беру такий добрий жмут гребнів і додаю в передавлене сусло. Для того, щоб трошки додати терпкості червоному винові. Але для білого вина ця терпкість зовсім не потрібна. Передавивши декілька ящиків, я отримую повну ємність, яка стоїть під ситом. І з цієї ємності далі передавлений сік я пересипаю ось в таку пластикову бочку, в якій буде відбуватися процес бродіння. Друзі, як ви напевно знаєте, існує дві технології приготування білого вина. Це приготування по білому способу і приготування по червоному способу. По білому способу потрібно було б передавлений сік відразу відправити на прес, відпресувати, відділити шкурку та кісточку. В отриманий чистий виноградний сік додати культурні дріжджі, перелити в бутиля, поставити гідрозатвори. Ну і це, так би мовити, класичний спосіб приготування білого вина. Я ж готую по червоній технології. Тобто я передавлюю виноградну грону разом з кісточкою, разом з шкуркою, пересипаю ось таку ємність, і тут відбувається процес бродіння. Після 5-7 днів, в залежності від температури, може трохи довше, я відпресовую сусло, яке бродить, переливаю в бутиля, ставлю гідрозатвори, і процес продовжується. Я пробував і по білому способу робити, і по червоному, як роблю зараз, то мені більше подобається червоний спосіб. Перед тим, як відправити вино на бродіння, нам потрібно виміряти процент цукру, який є у виноградному сокові. Для цього можна використовувати рефрактометр або ж лабораторний ареометр. У мене є і той прилад, і той. Тобто рефрактометр більш такий мобільний, ним можна зірвати ягідку, капнути на скельце, подивитись на сонце і отримати процент цукру в ягоді. Але він доволі неточний, тому я користуюся лабораторними ареометрами. Ось в такі дві діжки я помістив передавлений виноградний сік. Бочку потрібно заповнювати процентів на 80, щоб під час бродіння шапка, яка буде підніматися, у нас не вилізла з бочки і сусло не розтеклося по підлозі. Сьогодні мені залишилося виміряти вміст цукру в ягоді, в передавленому соку. Норма цукру для білого сухого вина становить десь 21-22%. Для червоного сухого 22-23%. Ви запитаєте, а що робити, коли вміст цукру менший від цих показників? В
такому випадку ми можемо провести процес шапталізації. Що таке шапталізація? Це штучне підвищення рівня цукру в ягоді. Шапталізація навіть у Франції дозволена на рівні 4%. Тобто 40 грам на літр сусла можна штучно додати до виноградного соку. Це ніяким чином не вплине на смак та аромат напою, а ми піднімемо до норми сухого вина і таким чином отримаємо стабільне, смачне вино, яке не буде піддаватися болячкам і можна його буде зберігати досить довго. В мене такий є максимальний ліміт, це 50 грам на літр соку. Для визначення вмісту цукру у виноградному соку я використовую такий вимірювальний стакан, кружку, за допомогою якої я зараз наберу сік, і два ареометри. Ось вони в тубусах. Один від 1000 до 1060 поділок, інший, яким я частіше користуюся, це від 1060 до 1120. Тобто цим ареометром я зараз виміряю густину даного соку і потім згідно таблиці побачу, який вміст цукру і який вихід алкоголю буде в майбутньому винові. Набравши невелику кількість виноградного соку, я наливаю його у вимірювальний стакан. Опускаємо ареометр. І бачимо 1080 одиниць. Я користуюся отакою таблицею визначення цукристості виноградного сока. І по цій таблиці ви можете бачити, що показання ареометра в 1080 одиниць відповідає вмісту цукру 18,3% і майбутньому теоретичному виходу спирту 10,8 градуса. Але це при ідеальних умовах бродіння. А так як умови в нас змінюються, тобто в мене в винокурні може бути то жарко, то холодно, процес бродіння може то затихати, то активуватися, то це все за собою потягне зменшення вмісту алкоголя у майбутньому винові. 18,3 – це й замало. В даному випадку я таки проведу процес шапталізації і додам цукру із розрахунку десь 20-25 грам на літр сока. Тобто на 100 літрів сусла, яке розміщене в цій бочці, мені потрібно буде додати десь 2-2,5 кілограми цукру. Це доволі небагато, ніяким чином не вплине на смак та аромат напою, а спиртовозність трошки збільшиться, тим самим стабілізувавши майбутнє вино. За рахунок чого відбувається процес бродіння? Процес бродіння домашніх напоїв відбувається або за рахунок диких дріжджів, які у нас є на поверхні кожної ягоди. І ці дрожжі активують процес бродіння і відбувається формування домашнього вина. Але враховуючи те, що у нас останні дні йшли такі затяжні зливи, дощі, я буду використовувати культурні дріжджі фірми Valimand, Valvin ES 1118. Дана упаковка 25 грам. Я наберу ось цю кружку 250 грам води, підігрію до 40 градусів, додам дріжджі і через певний час, на протязі там 5-7 хвилин, я буду потихеньку додавати холодне сусло, яке в мене залишилося в пробірці, до цих дріжджів, щоб у них не було температурного шоку, тим самим даючи їм трошки підпитки, у нас цукор є вже в суслові, тобто вони будуть активно розмножуватися, дріжджі почнуть набухати, і тільки тоді я відправлю їх у ємність для бродіння із виноградним соком. Хто робить небагато домашнього вина, там 20-30 літрів, то можливо і не потрібно заморачуватися, як то кажуть. І з використанням дріжджів чи вимірювання рівню цукру передавили виноград, залили в якусь підходящу ємність і хай собі бродить. Ви в будь-якому випадку отримаєте домашнє вино, зменшуючи з більшою спиртовозністю, яке ви зробили самі, зробили своїми руками. Якщо ж ви робите вина
в таких промислових масштабах, скажімо так, тобто 200, 300, 500 літрів, то тоді вже потрібно замислитись над використанням дріжджів, над вимірюванням спіртуозності, вимірюванням pH, вимірюванням кислотності, над витримкою отриманих домашніх вин у дубових бочках. До речі, я всі свої червоні вина витримую в дубових бочках, зроблених своїми руками. Кому цікаво, як зробити, ну, як відбувається процес виготовлення дубової діжки, посилання буде в описі. Заходьте, дивіться, лайкайте, підписуйтесь на канал і виробляйте свої домашні вина. Друзі, я висипав ось такі винні дрожжі Лальвін ЄС-1118 в підігріту водичку. Температура десь близько 40 градусів. Поки відбувається активація дріжджів, я розповім, як потрібно додавати цукор до виноградного соку, щоб довести рівень до норми. Оптимальний варіант – це додати цукор відразу. Тобто передавили виноград, додали цукор і запускається процес бродіння. Тут є один такий великий мінус. Ми розраховуємо процент цукру із загальної кількості сусла. Але ж потрібно враховувати, що при відпресовці там процентів 20 це буде жмих, вижимки. Тобто при відпресовці ви певну кількість цукру просто викинете. Ну, якщо ви не плануєте з вижимок робити якісь інші напої, виноградну чачу або якийсь інший напій. Виходячи з цього, розраховувати процент цукру потрібно, ну, може, трошки з запасом. Це при умові використання диких дріжджів. Коли ж я додаю культурні дріжджі, як в даному випадку, я додаю дріжджі до передавленого сока на першій стадії, тобто відразу після подрібнення. Чекаю десь, можливо, день, може два, поки в нас активується процес бродіння, тобто він вступить в активну фазу, і тільки тоді додаю отой необхідний залишок цукру, щоб довести процент до норми. Активовані дріжджі я додаю до обох ємностей, розділяю їх, тобто трохи більше сюди, і те, що залишилось, додаю в цю ємність. Можна набрати сусла, так скажемо, зачистити нашу ємність, в якій відбувався процес активації дріжджів, і висипати назад. Після додавання дріжджів мені залишилось тільки гарненько перемішати виноградний сік. Накриваємо наші бродильні ємності підходящими ганчірками. Перемішавши наш виноградний сік, я в такому вигляді залишаю його до ранку. Вранці мені потрібно буде знов його перемішати. І таку процедуру потрібно виконувати як мінімум два рази на день. Зранку і ввечері. Шапка буде підніматися, а нам потрібно її постійно топити, щоб вона не окислювалася і не було псування бродячого сусла. Друзі, сьогодні п'ятий день, як відбувається процес бродіння вина із білого винограда. Кожного дня, зранку та ввечері, я ретельно перемішував сусло, яке бродить. І сьогодні нарешті настав час, коли мені потрібно відпресувати вино, перелити в скляні бутилі і поставити на процес так званого тихого бродіння. Для відпресовки своїх вин я використовую ось такий саморобний прес, зроблений із металевих труб. Він має дерев'яну дубову корзину. З його допомогою досить легко та просто відпресовувати всі вина та міцні напої. Корзина розміщена ось в такому піддоні, який зроблений з нержавіючої сталі. Тут збирається сік, вже відпресований, і через оцей жолобок стікає до скляного бутиля. Потім я міняю бутилі, і процес продовжується.
Хочу також зазначити, що найсмачніше, найароматніше вино ми отримуємо тоді, коли у нас сік, так би мовити, тече самотьоком. А сік, який ми пресуємо, по якості вважається трохи гіршим. Ну, чесно кажучи, дуже великої різниці я не помічав, тому що я його майже постійно змішую. Але якщо спробувати розділити ці два вина, то я думаю, що якась різниця все-таки буде. Але для того, щоб розділяти вино на фракції, тобто фракцію, яка стікає самотьоком, і фракцію, яку ми пресуємо, потрібно використовувати дуже велику кількість бутилів і мати в наявності досить велике приміщення. Приміщення винокурні. В мене, як ви бачите, приміщення зовсім маленьке. І через це я не розділяю на фракції, а зливаю все в одну ємність, змішую. Потім знову розливаю по бутилях і ставлю гідрозатвори. І відбувається процес тихого бродіння. Друзі, після відпресовки білого домашнього вина пройшло трохи більше місяця. Вино доволі активно бродило і на даний час процес майже припинився. В гідрозатворах вода стоїть нерухомо, і мені лише іноді вдається впіймати той момент, коли з бутилів виходять поодинокі бульки. Вино досить гарно випало в осад, уже почало освітлюватися, і мені залишається тільки зняти вино з осаду і опустити в погріб. Для того, щоб зняти будь-яке вино з осаду, тобто перелити з одного бутиля до іншого, причому не задівши осадок, який у нас знаходиться на дні бутиля, я використовую ось такі силіконові трубки, які доволі гнучкі, їх легко мити, і з їх допомогою дуже легко переливати домашнє вино з одної ємності до іншої. Переливши вино і таким чином знявши його з осаду, я, як вже сказав, опустю вино до погреба, і там воно буде витримуватися на протязі 6-8 місяців. За цей час я, можливо, ще один чи два рази зніму його з осаду, вино потихеньку буде освітлюватися, і коли воно повністю освітлиться, його можна буде розлити по пляшках. Друзі, якщо ж у вас на протязі досить тривалого періоду вино не хоче освітлятися, тобто воно залишається мутним, в ньому присутня якась димка, то тоді можна використати або харчовий желатин, або ж бентонітову глину. В своїй практиці я пару разів використовував желатин і один раз бентонітову глину. Результат від застосування бентонітової глини мені не сподобався, а за допомогою желатина можна доволі якісно освітлити домашнє вино. Але хочу сказати, що найкращий спосіб для очищення, освітлення вина – це час. Чим довше вино стоїть, ви його не трогаєте, тим воно буде чистіше, тим воно буде кристально прозоре. І після того, як воно освітлиться, його можна буде сміливо розливати по пляшкам, закорковувати, клеїти етикетку і на виході отримувати приблизно такої якості домашні вина. Вино зовсім прозоре, має презентабельний вигляд, і його не соромно подарувати друзям і вживати самому. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!